Це міст в Дубні через річку Іква. Сполучає дві частини міста. Тривалий час він був в жахливому стані. Місцева влада взялася за його ремонт. Запевняли, що зроблять все за декілька місяців. Обіцяли до новорічних свят. Щоправда, не уточнили, до яких саме. У місті Дубно місцева влада обіцяла завершити ремонтні роботи ось цього мосту до кінця 2020 року. Щоправда, своїх обіцянок дотриматись не змогла. Тепер остаточною датою закінчення ремонтних робіт називають кінець вже 2021 року. Поки міст на ремонті, місцеві змушені користуватися тимчасовою понтонною переправою, яку встановили військові. Та це створює незручності як і для водіїв, так і для пішоходів. Незручно, місто розділено на дві частини, ліва, права. Мусимо пішки переходити автомобільні постійні пробки. Страдаємо ми тут наразі за цієї переправи. Влада, як завжди, багато говорить, мало робить. Мали до цього року, до зими кінця зробити. А сказали, що тепер буде в кінці того року. Це не Європа, це місто Дубно. Зараз, аби дістатися на інший берег, потрібно стояти в заторі, бо ж рух через понтонну переправу здійснюється лише в одному напрямку та регулюється світлофором. Через це трапляються небезпечні ситуації на дорозі. Очевидцями такої події стала і наша знімальна група. Аби не допустити зіткнення, водій маршрутного таксі з'їхав на узбіччя та потрапив у сніговий замет. Таксіст не дивиться по зеркалам. Виїхав без попередження, без повороту з колони прямо під мене. Всі пасажири цілі, все нормально. Я не винний, винний он таксіст. Все із-за того, що затягнувся ремонт. Дубенський міський голова Василь Антонюк переконаний, у всьому винний підрядник. Додає, має відповідну освіту, тому знає, про що говорить. Та чому сам не контролював ремонт, а облишив все на підрядника, не каже. Його можна було зробити до нового року. Більше говорити не буду. Якби були нормальні генпідрядники, в числі, допустимо, спеціалістів. От я, наприклад, закінчив Київський автомобільно-дорожний інститут. Я розуміюся в цьому. Підрядник був некваліфікований, непрофесійний. Підрядник був, просто зібрали шайку зі всієї України і привезли в Дубно для того, щоб пробити моста. А як називається підрядник? Не знаю, мене це не хвилює. Підрядником є дніпропетровське підприємство «Біг Сіті». Коментувати ситуацію там не хочуть. Ну, у мене було розпорядження, що ми інтерв'ю не даємо, щоб ви звертались до замовника. А от замовником робіт є обласне управління дорожнього господарства. Міська влада Дубна передала міст на час ремонту саме цій установі. Там розповідають, не змогли закінчити роботи до кінця 2020 року через довготривале погодження дозвільних документів. Говорити про конкретні терміни закінчення ремонту поки не можуть, бо ж чекають поліпшення погодних умов. Виникло ряд додаткових робіт, які були не передбачені проєктною документацією. Їх неможливо було технологічно виконати в терміни до кінця 2020 року. Ну, на жаль, терміни по виконанню робіт змістилися і у 2021 рік. Бетонувати в сніг, ну, це технологічно неправильно. Всі це прекрасно розуміють. Це буде, по-перше, ряд нарікань, по-друге, ну, неякісно виконані роботи, які потім ніхто не зможе прийняти і оплатити. Відновлення ремонтних робіт обіцяють відразу після покращення погодних умов. Та от чи затягнеться це знову до новорічних свят, поки невідомо. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.